І ви навіть поширювали наш фільм «Ukraine Banana Republic Forever». Пам'ятаєте? Парламентарі Piano Players. Питання саме про піаністів. Що з ними робити? Що з ними робити за будь-якої системи виборчої? Як їх контролювати за виборчою системою мажоритарною? Ясно. А як за партійною? Як би вони не обиралися? Проблема ж не діє. Regional election, you would know who was the pianos, and you would not re-elect them, you would not give them personal votes. That could be a possibility. Якщо пропорційна система виборів буде базуватися на регіональному, стартувати з регіонального рівня, то ви будете конкретно знати, хто ці піаністи, бо ви за них голосували. І наступних виборів ви вже за них проголосували. I mean, if the pianist can be behind a list, a big, big list where you only know the first five, you cannot really punish the... Звичайно, якщо ті піаністи, скажімо так, ховаються за тією п'ятіркою, за яку голосувала вся країна, звичайно, ви не зможете їх притягнути до відповідальності. So there open regional lists would help. Я думаю, що єдиним рецептом для цього є відкриті регіональні списки.